Всім привіт! Мене звати Богдан Петровський, мені 14. Ласкаво просимо до Нетішина. Моє місто є одне із енергетичних центрів України. Нетішин оточує багато лісів та озер. І саме тут я починаю свій шлях до великої сцени. Займатися музикою мене дихають тренери голосу. Усі вони досягли успіху, дивлячись на те, що їм часто відмовляли і казали, що сцена не для них. Я багато разів чув те саме про себе. Я пішов записуватись на вокал, казали там, що співаєш погано, ти не зможеш досягнути результату. Я вирішив не здаватися і почав займатися вдома. Я шукав уроки відомої співачки Тіни Кароль і просто закривав кімнату і співав. Я не буду зупинятися і буду йти, іти. Богдан дуже цілеспрямований хлопець, він знає, чого він хоче. У нього мало досвіду виступів на сцені, але я знаю, що він зможе розвернути всі три крісла і досягнути успіху на цьому проєкті. Це мій перший вихід на таку велику сцену. І це дуже хвилююче для мене. Який початок, сина? Це просто перевищує всі мої сподівання. Так. Я відчуваю, що сьогодні буде серйозний так, батл. Так. Я сподіваюся, що в мене все вийде. Дивіться, стоїть на сцені! Давай! Давай, Богдан, нічого не бійся! Я пропоную тобі цього разу намагатися, якщо ми чуємо, що реально дуже сильний, швидше реагувати. Щоб побачити. Так. Як ти живеш, Боже. Навіть не знаю. Дивна стіна мене тримає. Не хвилюйся, синочку. Закрили твої очі, закрили мені я. Нас хтось тримає на землі. Ну, давай, візьмісь. Скільки людей вже на колінах. Страшно, коли не бачу сина. Як тебе звуть? Мене звати Богдан, я з міста Нетішин. Чому саме така доросла, дуже драматична пісня? Я просто знаю, чому Тіна співає цю пісню і з яким посилом. І я стараюсь передати ці емоції голосом. Супер. Тобто для тебе Тіна Кароль є кумиром, так я розуміла? Так, це моя улюблена співачка, мені дуже подобається її творчість, і я її люблю. Ого! О, Боже! Це дуже мило. А що ти знаєш про мене? О, я був на вашому концерті. Ну супер, маєш шанс. Ти куди збираєшся? Сюди, сюди так. Чи сюди? Спочатку, якщо можна, я хотів би з вами заспівати. Ого! Зі мною? А! Це заборонений прийом. Прошу. Яку пісню? Я і Сара. Ну, давай. Раз! Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. А ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара,
Дякую. Прошу. Вибирай! Освіта середня, вища і... А, у мене багато освіт. Куди збираєшся? Підеш наліво? Коня загубиш. Підеш прямо? Щастя буде. Підеш направо? Ви всі дуже класні. Переможеш. І якщо була така можливість, я хотів бути до кожного. А, але сьогодні мій вибір – це Дідя. Добре. Ми сьогодні будемо пара number one. Я вітаю тебе. Я вас вітаю, дуже приємно. Вітаємо тебе! Вітаємо! Вітаємо! Красава! О, які відчуття! Боже! Боже, дякую тобі за дитину! Не опозорився. Бог почув мої слова і сказав, ходи сюди, на тобі, тримай. Боже, дай дівчинку.